Так, і на зв'язку у нас вже є Ігор Чаленко, це директор Центру аналізу та стратегії «Економіст». Пане Ігоре, чи бачите і чуєте ви нас? Пане Ігоре? У вас прекрасно. Раз, два, три. Доброго ранку. Ми раді вас дуже бачити і одразу хочемо почати з наболілого. Дійсно, ну, не можна не помітити, наскільки зросли ціни на продукти просто у неймовірній прогресії. Не вистачає у людей у гаманцях коштів просто, щоб сходити в магазин. Те, що можна було навіть рік тому купити на певну суму, зараз вже не вкладешся по чеку. Взагалі, з чим це пов'язано і чи планує влада якось змінювати це? Ну, насправді маємо усвідомлювати, що в минулому році врожай був не настільки потужний, як за рік до того. Плюс низка наших експортних позицій просто вивозили все, що тільки можна, пошвидше. По багатьом показникам вивезли постсезон, завершили на 2-3 місяці раніше. Зверніть увагу, навіть по статистиці ми стали на другому місці по експорту пшениці в світі, наприклад, в січні місяці було, тому що вивозили дійсно все максимально. Відповідно, трохи не догледіли, не додумали, відповідно, утворився певний дефіцит на внутрішньому ринку. Очевидно, що навіть по тим 23 позиціям, які на сьогодні аналізує Держстат, лише за місяць 22 позиції дійсно здорожчали. Єдине, що не здорожчало по офіційній статистиці, це курячі яйця, але очевидно, що у нас скоро буде, відповідно, йдемо до Великодня, відповідно, за місяць, ми знаємо, відповідна реакція буде, що так само яйця підуть вгору. Але проблема вся в тому, що ми, якщо раніше, активно компенсували навіть цей дефіцит за рахунок імпорту того ж самого борщового набору, який зараз дуже сильно здорожчав, то на сьогодні ми маємо певну кризу продовольчу в світі. І не факт, що ми зможемо оперативно це компенсувати. Відповідно, оскільки пропозиції на внутрішньому ринку менше по продукції, відповідно, вона і росте в ціні. Що на сьогодні робить уряд? Уряд просто назвав це дуже класним словом регулювання під час карантину, але по факту він просто моніторить оці якраз 23 ці показники, про які я зараз сказав. Отже, виходить ситуація, що ринок вільний і як хоче, так собі ціни встановлює. Можливо, в подальшому дійсно будуть встановлені якісь додаткові обмеження по соціально значущим продуктам, а поки що на цей момент цього не зроблено. Тому людям варто запасатися, і я думаю, що хоча б до того, як буде власне новий врожай, а передумови доволі непогані, що новий врожай буде дуже класним, треба все-таки розрахувати, можливо, по закупкам на харчі, які можуть полежати трошки. Також хочеться запитати, дивіться, от прогнозують, що у нас буде там карантин, ну, деякі вже території, що знаходяться в червоній градації, вже закриті. Наскільки знов постраждає наша економіка? Насправді, очевидно, що коли прогнозували і приймали бюджет на цей рік і закладали 4-6% росту ВВП, то, очевидно, не прогнозували, власне, можливих нових там третіх локдаунів, а за цей рік це вже буде, за 21-й, ну, де-факто, другий локдаун, тому що ми пам'ятаємо, в січні місяці вже були обмеження, відповідно. Ну, цілком очевидно, що це дійсно вплине негативно, але чи сильно воно загальмує українську економіку? Я думаю, що ні, тому що ніхто не буде повертатися до тих тотальних обмежень, як це було рік тому. Тому очевидно, що якщо ми будемо мати певні проблеми від цих обмежень, то я думаю, за самим песимістичним сценарієм ми можемо не дорахуватися росту в 0,5% ВВП.
Однак це не означає, що ми отримуємо дійсно 4% ВВП, тому що світові організації нам давали там 3%. Тому цілком можливо, що 2,5-3% ми дійсно можемо отримати за результатами цього року. Але це не означає, що ми живемо так класно. Просто база для порівняння низька. Тобто ми доволі непогано впали в минулому році, тому від кінця минулого року. Відповідно, плюс 3%. Тобто ми не зможемо компенсувати до кінця те падіння, яке було, наприклад, в минулому році. Якщо ми говоримо про зростання ціни на пальне, так, на бензин, що тут? Ще більше будуть ціни рости вгору? Чи якось урегулюється? Які прогнози, на вашу думку? Я думаю, що дійсно ріст буде. Ріст буде особливо в питанні дизелю, тому що зараз буде починатися посівна, а у зв'язку з певними перетурбаціями на ринку дизеля, відмовою окремих компаній поставляти дизель з ринку Російської Федерації, ми пам'ятаємо, що це 40% було відповідно нашого імпорту. Я думаю, що скоріш за все дійсно будуть певні питання щодо вартості. Тобто ми побачимо на стелах заправок додатково плюс 2, плюс 3 гривні. Плюс не треба забувати, що продовжує зростати нафта на світовому ринку. Буквально за місяць вона зросла на 18-20%. Очевидно, що це так само вплине відповідно на показники на заправках, не дивлячись на те, що курс долара доволі на сьогодні оптимістичний так. для української економіки. Але все рівно бачимо, ціни почали йти вгору, і багато економістів в світі кажуть, що ми взагалі на початку нового суперросту, так це зараз красиво називають. Тому треба дійсно бути готовими до підняття вартості тарифів, але влада має зробити все, щоб не було тут власне маніпулятивного ефекту, тому що дуже легко на сьогодні тут підняти більше, ніж це треба, ніж є економічні фактори, і просто додатково отримати собі маржу. Це треба присікати. Ми зрозуміли. І наостанок, пане Ігоре, я хочу ваш прогноз, якщо ми вже говорили за валюту, так, курс долара. На вашу думку, він буде поки що стабільний, рости не буде? Просто дивіться, я також хочу доповнити, до чого готуватися українцям? Дивіться, готуватися, я думаю, до трохи росту євро, точно. Тобто, можливо, там буде 35, там до кінця року, там 35-35,5. Курс долара може трохи подешевшати до євро, але поки що максимум за песимістичним сценарієм, що я бачу, це десь 29. Але буде, я думаю, там 28-28-30. Просто у зв'язку з внутрішніми американськими подіями, коли фактично включили друкарський станок і вже фактично 5 трильйонів доларів за 3 хвилі допомоги вкинули в американську економіку через цей станок, то зрозуміло, що є певний тиск на вартість цієї валюти. Тому очевидно, що тут вже не українська економіка буде грати головну скрипку в цьому питанні. Так, ми зрозуміли те, що варто затягувати пояси, як то кажуть, так, запасатися і взагалі розраховувати на те, що ціни все ж таки будуть дорожчати, бачите, долар більш-менш стабільний. У нас, як завжди, покращення. Так, у нас в країні, як завжди, покращення. У нас на зв'язку був пан Ігор Чаленко, директор Центру аналізу та стратегії «Економіст». Ми вам дякуємо, пане Ігору. А ми переходимо далі. У наших ефірах буває весело, буває інформативно, а буває гаряче, та ніколи не буде нудно. Хочете знати більше? Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Правда тут». І особливо, щоб не пропустити, вмикайте дзвіночок. Це є запорука оперативності.